Півтисячі хворих на рак пацієнтів Олександрійського району з 1 серпня опинилися без променевої терапії. Радіологічне відділення тамтешнього онкодиспансеру зачинилося. Термін придатності єдиного апарату, який використовували для лікування сплив, а 7 мільйонів гривень на новий випромінювач не знайшлося. Все робоче, все абсолютно в хорошому стані. Отримати променеву терапію онкохворі Олександрійського району зможуть хіба що в Кропивницькому за 70 кілометрів. Лідія Зубова щойно перенесла операцію. Жінка хвилюється, аби видалення пухлини їй не призначили променеву терапію. Каже, ледь назбирала кошти на операцію, за що їхати до обласного центру уяви немає. Хату продала, в собачій будці жила. А що робити? Що робити? А померти, то й померти. Пацієнтів, що відмовилися від подальшого лікування, десятки, констатує головний лікар. Хворих, що потребують променевої терапії, хоч і скеровують до обласного центру, але ті масово пишуть відмови. Таким чином прирікають себе на муки й смерть. Я, не буду прізвище казати, відмовляюся від променевої терапії, з діагнозом знайома, від плану лікування відмовляюся, з наслідками ознайомлена. Тобто ситуація, коли людина не має коштів їхати, людина не може, в неї болить. Ми стукали у всі двері, але ВОЗ залишився там, де він був. В обласному онкоцентрі також назріває проблема з променевим випромінювачем. В апарату спливає термін експлуатації, і коштів на його заміну потрібно в рази більше. Національна служба здоров'я послуги на такому обладнанні не фінансує, кажуть в облраді. Якщо ми до кінця поточного року не знайдемо 40 мільйонів гривень, то ми можемо втратити послугу надання по радіологічній допомозі лікування онкохворих і в нашому головному диспансері. Наразі єдиний вихід отримати необхідне лікування хворим на рак із Олександрійського району – це дійсно їздити у Кропивницький. Променевий випромінювач із районного онкодиспансеру, який пропрацював свої відведення півтора десятка років, уже готують до утилізації. Олена Данилишин, Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Два місяці тримання під вартою з можливістю внесення застави. Такий запобіжний захід обрав суддя Кіровоградського райсуду підозрюваному Володимиру Дєдову у побитті атовця Федора Дяченка. За матеріалами слідства, тиждень тому в Олександрівці підозрюваний з компанією друзів підійшов до ветерана і ні з того ні з цього став наносити йому удари битою. Атовець отримав струс головного мозку. Також підозрюваному у побитті інкримінують скоєння інших злочинів, серед яких побиття з погрозою вбивства, крадіжка телефону, банківської карти і грошей. Дєдо з метою реалізації свого злочинного наміру направлено спричинення Дяченка тілесних ушкоджень, діючим лицем цілеспрямовано, на груді АТО виник когнітивний піднозом. Зайшов за спину останнього, підтримуючи двома руками предмет схожий на біту, наніс Дяченко один удар в область голови ззаду, в результаті чого той впав та втратив свідомість. Прошу вас, що на час слідства та суду, щоб я був домашнім арештом, потім виявиться, що я був невинний в цьому. Суд постановив клопотання слідчого задовольнити, обрати Дєдова Володимира Валерійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 днів. Тобто до 10.45 5 жовтня 2020 року визначити розмір застави в сумі 126 120 гривень. Збирати кошти на ремонт у класах ЗАЦ міський голова Андрій Раякович заборонив вимагати внески від батьків на ремонт у кропивницьких школах. Очільник наголосив, грошей на це у бюджеті міста достатньо. Проявився такий факт в одній із шкіл, що з батьків збирали гроші на ремонт класної кімнати. Я такого дозволу не давав. Класи ми самі здатні відремонтувати. 6 років тому учасник АТО Олександр Челепчій із села Йосипівка Благовіщенського району втратив дві ноги. Це сталося на сході під мінометним вогнем. Чоловікові 33 роки, він одружений і виховує двох доньок. До війни працював майстром електрогазозварювання на виробничому комбінаті, а зараз має свій бізнес – побудував сонячну електростанцію. Я себе не вважаю, по-перше, героєм АТО. Просто я свій час робив те, що треба було, те, що робили багато хлопців, які туди пішли в 2014 році, які мобілізовані, які добровольці. Це просто ми, нема нас героїв, а то це просто правильні хлопці. Так, чого пішов? Слухайте, була небезпека нашої держави, тому пішов. І не шкодую, бо я ще раз вернути все назад і знаючи, що я втратив би ноги, я б все одно пішов.
Кілька років тому Олександр Челепчий започаткував в Україні два нових види спорту для людей із інвалідністю. Серед них – біг на візках. У 2018-му вперше в історії збірної України він виборов п'яте місце на іграх нескорених у Сіднеї. І це не дивлячись на те, що на тренування Олександр мав усього декілька днів. Я займався тут на цьому стадіоні і здав нормативи в ігри нескорених. Тобто я показав гарні результати на цьому велосипеді. А вже біг на військові, то ми вже готувалися в самому Сіднеї. Так як перед нашою відправкою в Сіднеї тільки прийшов цей візок. Тобто ми, наприклад, їдемо у четвер у Сіднеї, ну, вилітаємо, а в середу прийшов цей візок. То ми його чисто склали, запакували і вже тренувалися вже в Сіднеї. Мене тренував паралімпієць. Наразі Олександр Челепчий зі своїм товаришем побудував сонячну електростанцію на 1250 кВт. Пояснює, так вони борються за збереження планети задля дітей. А от щоб боротися за краще майбутнє своєї країни, Олександр пішов у політику. Пройшлих 5 років ми бачили якісь результати. Зараз, коли прийшла нова влада, результатів нема. Тобто є на що, на кого рівнятися, і треба цю партію підтримати і робити те, що робилося, ну, до того цього 5 років, і робити ще краще, можна так сказати. Бо дуже багато в любій партіях, в любих були якісь, ну, недоліки, були щось таке, що негативно впливало. Тобто ми повинні це все вирівняти і показати, щоб воно все було супер. Минулої суботи конференція Благовіщенської територіальної організації Європейської солідарності обрала Олександра Челепчія головою. Кандидатуру делегати підтримали одноголосно. Це пропозиція однопартійців, це виважена позиція тих, хто турбується про майбутнє Благовіщенської об'єднаної територіальної громади, вибори до якої відбудуться 25 жовтня. Ті, хто займають державницьку позицію, ті, хто займають проукраїнську позицію, ті, хто є компетентними в управлінні як громадою, так областю, так і державою. Перед Олександром і однопартійцями стоїть дуже важка задача запропонувати той партійний список відповідно до законодавства, який буде підтриманий мешканцями Благовіщенської об'єднаної територіальної громади і самого міста, і тих сіл, які війдуть до об'єднаної територіальної громади, щоб на наступні 5 років в області, на рівні ОТГ, на рівні районів, на рівні обласної ради працювали фахові люди, які зможуть здійснювати управління і нести відповідальність. 25 жовтня в Україні відбудуться чергові вибори депутатів, місцевих рад, сільських, селищних і міських голів. Олександр Челепчий переконаний, саме завдяки політичній партії п'ятого президента України Петра Порошенка «Європейської солідарності» йому все ж таки вдасться змінити країну на краще. Валентина Шиповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Ще один будиночок отримала качина сім'я на озері Копань у Кропивницькому. І перший, і другий власним коштом виготовив небайдужий житель обласного центру Ярослав Гордієнко. Поставити на воду качині апартаменти допоміг співзасновник проєкту «Кроп-Рівер Тур» Євген Савранський. Ідея прийшла ще навесні, як ми почали з хлопцями з «Кроп-Рівер Тур» чистити озеро Копань. І побачили качину сім'ю, яка не мала де жити, порхалася в бруді, який кидав мікрорайон в це озеро на протязі багатьох років. І виникла ідея створити такий качиний будиночок. Першу оселю дикій птиці встановили у другій декаді липня. Ініціатор розповідає, кілька тижнів качки не наближалися до нового об'єкту на озері, аж поки до нього не звикли. Жителі мікрорайону тепер із цікавістю стежать за качиним життям. Ми тут живемо, тому буваємо біля озера постійно, дихаємо чистим свіжим повітрям, таким з водяним, так сказати. Це дуже приємно. І коли ми побачили перший будиночок для качечок, ми дуже зраділи. Дітки сюди ходили, до маленьких каченяток, кормили.
зломили їх. Обидва будинки виготовлені з дерева. Завишки півметра і завширшки 80 сантиметрів. Всередині облаштовані пінопластом. Дах бляшаний. Ярослав Гордієнко каже, прослужити мають довго. Втім, аби качки почувалися комфортно, найперше закликає кропивничан не кидати сміття в озеро. У травні активісти Кропрів Артур дістали з водойми 16 мішків непотребу. Ірина Варнигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Співати гімн України щоранку можуть зобов'язати кропивницьких школярів. Такий проект рішення підготували депутати міськради з фракції «Свобода». Як ставляться до ідеї самі учні та їх батьки – запитаємо. Ну, я не проти. Хотіла б щодня співати гімн України перед уроком? Ні. А чому? Ну, тому що це дуже довго. Тот приходит очень рано, тот приходит поздно. А потом первый урок начинается, время затрачивается. Учительница бы что-то расповела, а там надо гимн. Гарна ідея. Ще не вмерла Україна, ні слова, ні воля. Ще нам, братцям українцям, усміхнеться доля. Чого? Не знаю, глупость, по-моєму. Воно в серці должно бути. Угу. Хочеться, пой. Ну, кожен день із-під палки. Їм п'ять. Просто глупо. Ну, я думаю, що це зайве, мабуть, перед уроками. Якщо кожного дня, то це, мабуть, не цікаво, мабуть, їм буде. Мені до вподоби така ініціатива. Хай діти знають, що це наш гімн, хай співають. Це дуже добре для наших дітей. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні горя. Ще нам, братям Україна, усміхнеться доля. Головне, щоб країна турбувалася про наших дітей, а ця показуха, та хто його знає, не знаю. Мені б, аби дітей краще якусь, не знаю, ініціативу більше проявляли в других випадках, ніж зобов'язувати їх одягати вишиванки та співати гімн. Але це таке, що в принципі треба, що кожен поважаючий себе громадянин має знати свій гімн. Можна, я не проти. Мені подобається, що це якесь общее действие, вроде би це хорошо. Насчет гимна Украины, ну, наверное, логично, потому что какую еще можно песню петь? Наверное, государственный гимн. А в плане принудиловки, наверное, это не очень приятно. За даними синоптиків, у вівторок, 11 серпня, переважатиме погода з невеликою хмарністю, без опадів. Вітер північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 23 до 28 градусів тепла, вночі 14-19 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 26 до 28 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.